Благодійна акція «Нашим захисникам з відданістю в серці» традиційно відбулася на території школи номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. Це акція, вона вже є традиційною для нашої школи, тому що це вже в п'ятий раз ми будемо відвідувати наших військових. Відвідуємо і у ЦРЛ, і у госпіталі нашому Мукачівському. Учні відвідують наших військових, які знаходяться на лікуванні, тому що багато із них не є жителями Закарпаття, вони можуть бути із різних областей. Ну, до них не можуть навідуватися їхні рідні і якось їх підтримати. Тому ми вирішили хоча б так, вклад. На понад 10 тисяч гривень вдалося закупити необхідні товари для військових. Учнівське самоврядування, вони організовують різні благодійні акції. Під час цих акцій ми збираємо кошти, і за ці всі вилучені кошти ми закупляємо різні продукти харчування та засоби гігієни для наших захисників. Окрім старших класів, які організовують весь процес закупки та передачі товарів, участь у благодійності бере і молодша ланка, яка готує малюнки для військових. Початкова ланка також долучається до цього. Вони малюють різні малюнки, побажання. Такі акції будуть продовжуватися в нашій школі, тому що ми бачимо ті маленькі очі маленьких учнів початкової ланки, які надалі хочуть продовжувати ці традиції. Товари, закуплені школою, різноманітні. Ми завжди закуповуємо продукти харчування, мінімально соки, сухофрукти і гігієну, зубні пасти, щітки, вологі серветки і багато іншого. Учні навчального закладу дуже раді, що мають змогу брати участь у подібних заходах та допомагати нашим військовим. Це, можна сказати, і велика відповідальність для нас, тому що ми представляємо не тільки нашу школу, але ми представляємо як молодь України, яка говорить, що так, що ми бачимо майбутнє, ми розуміємо, що буде перемога, тільки потрібно мати ту надію. І учні, і цілий колектив школи відчуваємо, що ми повинні допомогти. А якщо кожен із нас буде допомагати, кожен на своєму місці, хоча б чимось, то перемога буде близько і вона буде за нами. В майбутньому учні та вчителі Мукачівської школи номер 2 планують продовжувати цю акцію, щоб наблизити нас до довгоочікуваної перемоги.